Привіт, атлети! Ви на каналі Я Спорт. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то обов'язково зробіть це, а ще натисніть колокольчик, щоб не пропустити наші нові відео. Сьогодні ми приготували вправи на прес, які допомогли прогресувати нам, допоможуть і вам. Починаємо з першої вправи. Відпочиваємо 20 секунд і... Почнемо. Руки під ягодиці. І поїхали. Ножки рівно. Сконцентрувались. Працюємо. Працюємо. Попрацюємо над м'язними м'язами вашого преса. Ножки рівно, під кутом, і поїхали, працюємо. Для наступної вправи переходимо в планку. Так, працюємо спочатку на одну сторону, а через 20 секунд міняємо.
Позиція планки. Альпініст. По діагоналі. Пробуємо по діагоналі. Приготувались. Осталось ще трошки, ребят. Ваш прес буде просто горіти. І остання вправа – велосипед. Ще відпочиваємо. Для повноцінного тренування виконайте ще таких 2-3 кола. Робіть таке тренування хоча б 2-3 рази на тиждень, і ваш прес скаже вам дякую. А ще не забудь підписатись і написати у коментах, як тобі тренування. До зустрічі, ваш Яспорт!